У Швеції в одному із замків під Стокгольмом розпочалися перші мирні переговори за представництво ООН між сторонами збройного конфлікту в Ємені, проіранськими хусетами та сунніцькою коаліцією Саудівської Аравії, Об'єднаними Арабськими Еміратами і офіційно визнаною єменською владою. Головна заслуга в організації цих перемовин належить спеціальному послові Генсека ООН Мартіну Гріфіцу. Остання його спроба зібрати сторони за столом переговорів у вересні провалилася. Додамо, що війна в Ємені триває з 2015 року і забрала вже більше 10 тисяч життів, а також спричинила справжню гуманітарну кризу в цій країні. Почалося протистояння з того, що хусети, які називають себе борцями з корупційним режимом, розперечують свої зв'язки з Іраном, скинули офіційний єменський уряд та зайняли столицю Сану.